Інформаторів російських спецслужб викрили запорізькі співробітники СБУ. Житель області, якого ще 3 роки тому завербували в окупованому Криму, керував групою 6 людей. Вони збирали та передавали ворогові інформацію про переміщення українських вояків, роботу блокпостів, розташування військових частин, правоохоронних органів та адміністративних будівель. Організатора та спільників затримали за місцями проживання. Під час обшуків у них вилучили багато набоїв, військове спорядження та заборонену символіку.